Чернігівському туристично-інформаційному центрі відтепер можна відправляти листи. У четвер «Укрпошта» встановила тут повноцінну скриньку. А для того, щоб заохотити містян повернутися до цього нині майже забутого способу комунікації, накладом у 620 екземплярів було випущено спеціальну передноворічну марку. Клубочок – символ міста легенд – одягнули у шапку та рукавички. Ви повинні надихати, дивувати, і листи з Чернігова туристичного повинні йти постійно. І тому поштова скринька тут буде стояти, ми її включимо в мережу виїмки листів. Перші листи потрапили до скриньки вже цього дня. Працівники та гості туристично-інформаційного центру послали святкові листівки з побажаннями у різні міста України – Київ, Харків, Львів, Дрогобич та інші. Ми обирали почтові адреси людей, яких ми не знаємо. Ми просто знайшли їх в Гуглі і запропонували нашим гостям написати ці листи. Тобто вони не знали людей, кому вони писали наші листівки, але в книжках пишуть про те, що інколи відповідають. Забирати листи зі скриньки кур'єр буде щодня, навіть у вихідні. Причому за тиждень, 19 грудня, до туристично-інформаційного центру запросять чернігівських дітлахів, а листи, які вони відправлятимуть, забере особисто Святий Миколай.